Чекайте, розступіться трошки. Чекайте, розступіться, я все знімаю. Що це? Громадський совіт по будівництву забудови. Ну і що, що писано? Та людина стається прийшлася на будівництво. Ігор, ви розказуєте, що це? Дивіться, хай знає людина, ви покажете. Представте слова. Фамілія, Пушка. За що ви підписали? За ану, почекайте, де Пушка? Дорожка. Ану, стоп, тепер дивіться. Ваш Пушкар, ми вам все прокладемо. Ану, стоп, читайте. Дивіться. Що? Стоп, дивіться. Я могла б не там підписати, то нема питання. Але людина, якщо пояснює за квартиру, а фото я сам підпишу. Але якщо ви не скажете, що замість сквера, то я скажу, що ні. Ми казали, що для АТО. А ми просто так пояснювали. І так само нам потім на сесіях розказують. Приходять 40 чоловіків і маніпулюють. Нам підписуємо, якщо проти, то підписуйте теж. Я кажу, я нічого не знаю. Нам проти отримати. Бачите? Так що, будь ласка, не лукавте. Я лукавлю. Будь ласка. Ви не підписуєте за будівництво. Ні, я підписуюся за сквер. А вам вручили, що ви за підписуєте за будівництво. Ось я вас підписую.